Ми у Першій світовій. Лері Залужний констатував глухий кут у війні і запропонував шлях до виходу з нього. Головне з публікацій у журналі The Economist, опубліковане рік тому. Швидкого прориву у війні з Росією не буде. Вона переходить у позиційну фазу, яка є надзвичайно небезпечною і виснажливою для України, попередив екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Щоб вийти з патової ситуації, Україні потрібен технологічний прорив у тих сферах, де Російська Федерація має перевагу або де Збройні сили України важкою ціною вдалося досягти паритету. Ці думки Валерій Залужний виклав у серії публікацій у журналі «Економіст», де 1 та 2 листопада 2023 року вийшли три тексти. Колонка Залужного з коротким викладом його бачення потреб України. Його програмне есе на 9 сторінках під назвою «Сучасна позиційна війна і як у ній перемогти». І журнальна стаття з елементами інтерв'ю Залужного, у якій він пояснює свої погляди. Отже, війна переходить на новий етап позиційної війни, статичних та виснажливих боїв, на відміну від маневрової війни, які притаманні рух та швидкість. Таке уповільнення бойових дій грає на користь Росії, оскільки дозволяє їй відновити свою військову міць. Це тривала війна, яка несе величезні ризики для Збройних сил України та для самої української держави. Контрнаступ мав бути швидшим. Якщо ви подивитеся на підручники НАТО і ті розрахунки, які проводилися під час планування контрнаступу, 4 місяців мало бути достатньо, щоб ми дісталися Криму, билися в Криму, повернулися з Криму, а потім знову зайшли і вийшли з нього, сардонічно відзначив Залужний в інтерв'ю The Economist. Він також визнав, що на початку контрнаступу намагався змінювати командирів, змінювати склади бригад, однак і ці зміни не принесли бажаного результату. Тоді екс-головнокомандувач Збройних сил України згадав про книгу «Прорив укріпленої смуги», яку читав ще студентом військової академії. У 1941 році цю книгу опублікував радянський генерал-майор Павло Смірнов, аналізуючи битви Першої світової війни. І ще до того, як я дійшов до половини книги, я зрозумів, що ми саме в такій ситуації, тому що, як і тоді, під час Першої світової, рівень нашого технологічного розвитку зазнав у ступор і нас, і наших ворогів. Глибокого і красивого прориву оборони ворога, швидше за все, не станеться. Як і під час Першої світової війни, ми досягли межі технологій, що ставить нас у глухий кут, визнав Залужний. За його словами, щоб вийти з нього, Україні потрібен величезний технологічний стрибок. Простий факт полягає у тому, що ми бачимо все, що робить ворог, а вони бачать все, що робимо ми. Щоб вийти з глухого кута, нам потрібно щось нове, як порох, який винайшли китайці, яким ми досі вбиваємо один одного, відзначив екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Однак, за його словами, цього разу вирішальним фактором має бути не один новий винахід, а поєднання всіх технологічних рішень, які вже існують. Щоб вирватися з пастки позиційної війни і повернутися до маневрової, Україні потрібні 5 ключових військових можливостей і технологій. Це авіація і перевага в повітрі, вдосконалені засоби радіоелектронної боротьби, розширені можливості для контрбатарейної боротьби, сучасні технології для розмінування і нарощення резервів, зокрема, здатність мобілізувати і навчити більше людей. Нині фактичний паритет, що склався між Україною та Російською Федерацією, по більшості з цих напрямків є проблемою, яка дорого обходиться Збройним силам України у спробі завадити Росії досягти її військово-політичних цілей, а тим більше при звільненні території. Зі статті Залужного випливає, що Україна розраховує на допомогу західних партнерів по нарощенню потужностей на цих 5 напрямках. Додатковими інструментами виходу з глухого кута є більш ефективне управління військами та максимально раціональна логістика. Зокрема, першого можна досягти за рахунок ширшого використання сучасних інформаційних технологій у системі управління. А логістичні потреби включають накопичення запасів ракет і боєприпасів та інших засобів, що нині робити у потрібних обсягах не вдається навіть з урахуванням допомоги Заходу. Також Збройні Сили України потребують ракет збільшеного радіусу дії, причому бажано власного виробництва.
Тож основними шляхами поліпшення логістики Залужний називає розвиток та нарощування спроможності української оборонної промисловості, створення і розвиток в Україні асиметричного арсеналу озброєння та військової техніки, створення і виробництво розгортання нової ракетної техніки. На початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України мали 120 літаків тактичної авіації, з яких лише 40 були визнані технічно придатними до застосування, та 33 зенітно-ракетних дивізіони середньої та малої дальності, з яких лише 18 мали повністю справну техніку. Російська Федерація з початку війни втратила таку кількість літаків, яка приблизно відповідає чисельності авіації однієї повітряної армії, а гелікоптерів приблизно на 13 полків армійської авіації. Попри це, Росія продовжує утримувати суттєву перевагу у повітрі. До кінця 2023 року, прогнозував Залужний, окупанти можуть збільшити чисельність авіації, створивши нові ескадрилі штурмової авіації. У контрбатарейній боротьбі Україна досягла паритету з Російською Федерацією, зокрема за рахунок точніших вогневих потужностей, хоча і в меншій кількості. Однак тривати так довго не могло, наголошував тоді Залужний. Нам потрібно створити власні локальні поля GPS, використовуючи наземні антени, а не лише супутники, щоб покращити точність наших високоточних снарядів в умовах російського гущіння. Нам потрібно ширше використовувати безпілотники камікадзе для ударів по російській артилерії. І нам потрібно, щоб наші партнери надіслали нам якісніше розвідувальне обладнання для артилерії, яке може виявляти російські гармати, йдеться у статті. Масштаби російських мінних загороджень безпрецедентні, на особливо важких напрямках сягають глибини до 15-20 кілометрів. Для їх подолання об'єктивно не вистачає не лише початкових обмежених та матеріально-технічно застарілих можливостей Збройних сил України, але й наданої партнерами техніки для розмінування. Навіть після того, як вдається зробити проходи, ворог швидко відновлює мінні поля, зокрема за допомогою інженерних систем дистанційного мінування. Водночас Збройні сили України вдається знищувати інженерну техніку росіян для розмінування українських перешкод. Тому наступальні дії обох сторін відбуваються зі значними труднощами і великими втратами техніки і особового складу, констатував тоді Залужний. Мобілізація в Україні має бути розширена, як і можливості для навчання військових. Залужний вказує, що через побоювання Путіна Росія не скористалася можливостями загальної мобілізації, однак і наші можливості з підготовки резервів на власній території також суттєво обмежені. Окрім того, Росія може завдавати ударів по навчальних центрах України. Ми намагаємося виправити ці проблеми. Ми запроваджуємо єдиний реєстр призовників. Маємо розширити категорію громадян, які можуть бути призвані на навчання або ж мобілізацію. Також ми запроваджуємо бойове стажування, яке передбачає розміщення знову мобілізованих і навчених кадрів у досвідчених стройових частинах для їхньої підготовки, наголосив Залужний. Росія досі має перевагу у засобах РЕП, попри значні втрати такої техніки. На Куп'янському та Бахмутському напрямках ворог фактично створив ешелонову систему РЕП, елементи якої постійно змінюють своє місцеположення. Показовим було створення військ РЕП як окремого роду військ у Росії ще у 2009 році. Нині на озброєнні Російської Федерації є близько 60 типів сучасної техніки та засобів РЕП. Ще одна перевага ворога – налагодження серійного виробництва так званих окопних засобів РЕП, якими насичена тактична ланка військ Російської Федерації. Тоді як у підрозділах РЕП Збройних сил України на початок війни близько 65% зразків цих засобів були радянського виробництва, а нових станцій перешкод налічувалось лише 25 одиниць. Утім, нині завдяки західній допомозі та розгортанню загальнонаціональної системи РЕП Покрова вдалося практично досягнути паритету щодо виконання завдань з РЕП, що суттєво ускладнює можливість досягнення переваги як Збройними силами Російської Федерації, так і України. Росія продовжує нарощувати своє озброєння і її не слід недооцінювати. Вона зазнала великих втрат і витратила багато боєприпасів, але вона матиме перевагу в озброєнні техніці, ракетах і боєприпасах ще значний час. Її оборона, промисловість нарощує випуск продукції, незважаючи на безпрецедентні санкції, наголосив Залужний. Екс-головнокомандувач Збройних сил України навів приклади низки загроз від Росії, які є особливо небезпечними для України. Російська Федерація вдосконалила свою протиповітряну оборону. Експериментальна версія ЗРК С-400 може сягати
поза межі міста Дніпро. Ефективність західних високоточних ракет «Ескалібур» різко знизилася через удосконалення російських технологій радіоелектронної боротьби. Російська Федерація покращила контрбатарейний вогонь, зокрема, завдяки небезпечним БПЛА «Ланцет», які працюють разом з розвідувальними дронами та завдяки збільшенню виробництва високоточних снарядів. Безпрецедентні людські втрати не змусять Росію зупинити війну. Це була моя помилка. Росія втратила щонайменше 150 тисяч загиблими. У будь-якій іншій країні такі жертви зупинили війну, наголосив Залужний. Зброї. Наданої Заходом недостатньо, щоб дати Україні перемогти, хоча досі її було достатньо, щоб утримувати Україну в боротьбі проти Російської Федерації. Залужний підкреслив, що не скаржиться. Вони нам нічого не зобов'язані давати, і ми вдячні за те, що маємо, але я просто констатую факт. Однак, він нагадав, що такі системи, як танки і ракетні комплекси великої дальності, були для нас найбільш актуальними минулого року, а прийшли лише зараз. Їх нестача дозволила Росії перегрупуватися та налагодити оборону після раптового прориву в Збройних силах України в Харківській області та звільнення частини Херсонської. Цю війну неможливо виграти зброєю минулого покоління та застарілими методами, наполягає Залужний. Вони неминуче призведуть до зволікання і, як наслідок, до поразки. Натомість сучасні технології будуть вирішальними, стверджує він. Україна. Немає іншого виходу, як окрім як зберегти ініціативу, продовжувати наступ, навіть якщо він просувається лише на кілька метрів на день, передає The Economist переконання Залужного. Крим. Залишається найбільшою вразливістю Путіна, переконаний Залужний, тому Росії важливо постійно нагадувати, що це частина України і що ця війна йде там. Тривала окопна війна – головне, чого домагаються Російська Федерація і Путін, і чого має уникнути Україна. Найбільший ризик окопної війни полягає в тому, що вона може затягнутися на роки і вимотати українську державу, зазначив Залужний. Він нагадав, що Росія – це феодальна держава, де найдешевший ресурс – це людське життя. А для нас найдорожче, що у нас є – це наші люди, підкреслив головнокомандувач Збройних сил України. Наразі, за словами, однак, чим довше триватиме війна, тим важче буде її продовжувати. Треба шукати це рішення, треба знайти цей порох, швидко оволодіти ним і використати для швидкої перемоги. Тому рано чи пізно ми виявимо, що у нас просто не вистачає людей для боротьби, підсумував Залужний у своєму інтерв'ю виданню The Economist рік тому. Друзі, а я нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку, хорошу чи погану, на ваш розсуд. Ну, якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз. Також в описі до цього відео є посилання на наш телеграм, де ви завжди будете в курсі всіх подій. Підпишіться, будь ласка, і там.